Я вас вітаю, шановні друзі. Це програма Особистість на моєму ютуб-каналі Особистість з Сергієм Дюйком. Як і завжди, коментуйте, підписуйтесь, будемо разом, будьте активними. Як завжди, в нас цікаві гості, резонансні теми. Сьогодні в нас мега цікавий гість, з яким завжди є про що поговорити: Остап Дроздов, український письменник, відомий журналіст і популярний блогер. Пане Остапе, доброго вечора. щиро дякую Звітаю, за вітаю? Дякую, Сергій, за запрошення. А, я починаю кожну передачу з 10 блід запитання. Далі вже по. Скажімо так, в ваших відповідах, угу. ми вже йдемо далі, далі, далі. Я так дещо прошу вас деталізувати, дещо в, чо, в щось заглибитись, угу. але я на початку 10 бліт запитань. Треба коротко, Сергій. Треба ну, максимально коротко, а далі ми вже деталі. З цим в мене проблеми. Ну, давайте О, добрий, будемо буду. все ж таки намагатися. Так? Буду. Давай. Скандальність вам особисто допомагає чи заважає? А це не скандальність у мене. А що? Ем, це швидше нонконформізм. Угу. І воно допомагає. Як самі думаєте, завдяки чому ваш YouTube канал вже має більше 100 тисяч підписників? Завдяки органіці я не розганяв, і там контентом є, власне, дуже щирі суб'єктивні думки, і це якраз і є запорука. Це основна цінність його, фактично. За що саме вас звільнили з четвертого телеканалу? За... Неугодність за нелягання в нову доктрину назвем це так, гуманітарної політики, провладних помийкових ЗМІ. А, Називати вас українофобом це все одно, що називати мене альтруїстом. А ви що, хіба не альтруїст? Не альтруїст. Я не знаю, звідки це поганяло. Пішло, десь воно в Вікіпедії там затисалося, це якась дурня абсолютно. Ну, мені здається, я навіть не спростовую такі речі, тому що кожна людина, яка вона відстежує, сама повинна для себе зрозуміти, хто я. І чому це взагалі ніяк до мене не липне. Слуги хочуть створити єдину інформаційну політику в Україні. А вони вже створюють. І це авторитаризм. Медіа авторитаризм в тому числі. Не моя цитата. Зразу перепрошую, якщо можна. Нацист зі Львова. Це для вас образливо чи терпимо? Якщо це говорить якась істота. Типу Бужанського або зватного середовища, або звідти, тому що тільки звідти таке може лунати. То для мене це може звучати взагалі майже як комплімент, тому що все погане з тих чорних ротів, це безумовно плюс. Чому дехто не сприймає критику, зокрема у владі? Адже ж конструктивна критика це навпаки рушій, мотор, який змушує людину розвиватися і йти вперед. А це тоді, коли людина особистість. А коли вона не особистість, коли вона такий безконтурний, силіконовий, якийсь такий, от е, такий об'єкт, який просто займає форму чогось, то там критика не розцінюється. Вони ж любителі чогось тепленького, mm -hmm. теплих ван, mm -hmm. теплих обіймів, теплих аплодисментів, і їх це руйнує насправді. Для них це настільки дискомфортно, ви собі просто не можете уявити, на якому фізіологічному рівні їх це колить. Це дивуюся. Критика завжди це, це круто. Ну, Як на мою думку, Україні потрібна посада президент? Якби була моя воля, то я би хотів жити в країні без цієї посади. Є парламентські республіки, вони опробовані в світі. І, ну, про це можемо детально говорити, але звичайно поговоримо. Я не вважаю, що ця посада. Зараз є продуктивна, це тому, що нинішній президент Зеленський чи просто взагалі інститут президентства, Я думаю, ви Сергію теж маєте погодитись. У нас вже просто до плінтуса mm -hmm. Мені Мідеться, що взагалі після Зеленського жоден діяч ніколи не буде мати ось того великого з великої букви у цього терміну президент mm -hmm. це вже маленьке прописне слово, таке через кому майже з якоюсь там лайкою. А якщо прийде справжній лідер? Державний діяч, популярна це, людина, популярна особистість, то в, неї політик. Будь, то в неї буде на антитезі велика спокуса вертати mm -hmm. цій посаді, е, оцей блиск, оцей mm -hmm. лакшері, і це теж е, може загрожувати перегином і перебором. А є тобто, такі люди, на яких не справить враження, скажімо так. Ця спокуса чи не зачепить, я би хотів спокуса. ви знаєте, я, я насправді Сергію, я хотів би бачити в країні таких політиків, о дійсно таких маститих європейського штибу політиків, які не мислять себе біля влади, угу. а мислять себе як функціонал, як, я, я, як якусь місію дійсно зробити певні перетворення в нашому випадку прориви. Угу. Ну але в нас, крім шкурного інтересу, збагачення, перепрошую в першій лінійці політиків я інших мотивів. Взагалі не бачу. Якби в них забрати корито, вони б да були всі в бізнесах. Зрозуміло. П'ята колона сьогодні в Україні це хто? На превеликий жаль, це дуже довгий список. Я, mm. від того, я від того чуюся дуже ураженим, тому що я завжди думав, що п'ятою колоною є ну, ще таке дуже відверто проросійські. Отака, ну знаєте, люди, які ну просто питомо ненавидять Україну, все українське. Пізніше, оцей термін п'ята колона, яка або всліпу, на осліп, або дуже відкрито грає на ворога. Вона розширяється ще тими внутрішніми. Корисними дурачками, чи просто такими латентними. Тому, на пролике жаль, це вже стало загрозливо великим поняттям, дуже масштабним п'ята колона. Останнє запитання з Бліцу і далі детальніше. Україна єдина? Незалежно для кого? Для вас. Є люди. Для мене ну, єдина це. Ну, це, це, це якби це, це субстантивований прикметник. Та? Тобто, це, я не знаю, як це не, ми ж не по рахунку. це не є якийсь перерахунок. Та? Для мене Україна є е, дуже тяжкою, колючою цінністю, я б так сказав. Чому журналістика? Як ви починали? Ну, а я більше нічого насправді Сергію не вмію робити. Ну, чесно. Ну, от мене е, 60 класу, е, я не знаю, ви вчилися в школі, де було 10 чи 11? 10. 10. А я ще був 11, так, тобто е, 11 класів, то в 10 класі я пішов на е, практику в районну газету Громада, яку в народі назвали Гром Ада. Mm -hmm. ну, Немає жарт. Mm -hmm. Я почав писати статті, і я відчув, ти таку якусь невидиму, невидимий шарм спокусу впливати, міняти. І, і, бо була така дійсно ілюзія, що твоє слово, таке вже субстантивоване слово в медіах, воно е, буде сильним словом, це буде прямодієвим. Е, і так воно мене туди, туди мене от втягнуло. Це така дійсно. Чистого роду органіка. Я мені здається, в іншому навряд чи би міг реалізуватися. Ну, дивіться, друкована преса зараз, журнали, газети. Як це можливо, я не знаю. На превеликий жаль, можливо, тому що погортати сторінки це інше відчуття, це інший настрій. Але відходить Тодя... Тодя... на Тодя... першої зараз Тодя... щабель виходить, телебачення. Ну не знаю, як ви ставите взагалі до. На того, що от те, до чого ми звикли, в принципі, там газету, статті цікаві почитати, зараз воно якось так в минуле е... йде. Напевно, ми просто потрапили з вами в той розлам часів. Угу. І Ми з вами, як би то, ми там гарно виглядали і сучасними і модерними, намагаємося. Все ж таки, буде. ну та і нам, до речі, це виходить. Тут нема чого скромничати. Ми все ж таки належимо, і я себе зараховую до цього уламку ще старого часу, угу. де я писав від руки листи, де я ходив на пошту в переговорний пункт. Де я не мав мобільного телефону до 20 з чимось років, де інтернет у мене з'явився близько до 30, і де я мав час ну, на пряме спілкування з природою, з небом, mm. з книжкою, з смислом, а не з чимось пінним, поточним. Mm. Тому от на, цьому, на цьому зламі часів ми, якби, ми, ми просто в нього зайшли. І я коли дивлюся про Нове покоління, от ви кажете, відмирають ретро-ЗМІ, такі, як, наприклад, там друковані. так? так Я теж це бачу. Цей, цей шарм відходить в минуле, і, напевно, це якийсь поступ історії тут спрацьовує. Але мені просто, не знаю, безумовно і безмірно шкода нове покоління, яке тратить свій час у. В тіктоках і в тому, що я називаю вбивство часу. Угу. Тому що коли ви помітите, як себе поводить користувач Тіктока, наприклад, тіктокер, я це спостерігаю як аналітик. знаєте. Угу. Е, оце от швидке клацання от пальцем з відео на відео, ці відео є кліповою. Кліпового типу, так, так вони так. є короткотривалі, вони безмістовні, вони є і, і просто інфотейтмент, тобто є mm -hmm. розважальний mm -hmm. контент. Так, так, абсолютно і, і я просто бачу, як людина провалюється в годину часу, mm -hmm. в дві години, mm -hmm. і оце залипання на оцю кліпову систему трешу, воно насправді є вбивством часу. А я настільки часом дорожу, і я можливо, з віком відчув, що час. Це та особлива якась капітал і цінність, який просто крізь пальці тобі просто витікає. І мені просто так фатально шкода тратити його на залипання в смітник, що я б собі цього не дозволив. Тому мені на цьому перехідному часі де ще працювали смисли, угу. де ще вдумливість працювала, а не таке, таке холодне споглядання за чимось таким навіть несмішним. От я ще це ціную, і навіть мені комфортно. Про четвертий канал хотілося поговорити, як ви самі розумієте, це резонансна тема, вона продовжує бути резонансною. Дуже багато я читав різних відгуків на цю ситуацію. Дивіться, ви за пана Демінського були одним з керівників четвертого каналу. Потім ми знаємо, як воно там це пішло. Так не було, я... не було. Ні, ну, ну, це був. Це був телеканал ЗІК. Звіський, це епоха Зіку, це до 4-го дуже давно шита. Добре, після цього Зік, ми знаємо, яка була ситуація, хто його, скажімо так, придбав, яка там була редакційна політика. І от четвертим каналом відбулося: пана Дроздова звільнили. Просто його фактично викинули. Так писали. Це звільнили, викинули. Це правда? Ну, мені здається, вже всі давно ну, хто мав десь можливість відстежувати цю ситуацію, вже якби сам складе там термінологію. Mm -hmm. Mm -hmm. Ну, насправді нічого ж дивного не відбулося. Я так і в принципі до цього й був готовий, бо були готові. Так. Коли я дізнався, що там слуги, слугинята, офіс президента заходить на. Ринок приватних мовників, а це mm -hmm. якісно інша ситуація ніж з державними, тому що дом і рада це державні кошти. Mm -hmm. Вони mm -hmm. своїх офшорів їх не витягнули. Mm -hmm. Вони державні кошти, я би собі запустив свій піар Боже, то ж чужі гроші. Ну так увіть собі. Навіть ти маєш бюджет, і ти і він тебе облизує. То це ж просто подарунок Бога. А тут вони зайшли власне на ринок приватних медіа. І четвертим каналом, Четвертий канал став такою першу здобичу, так. І, звичайно, моя риторика, хто за мною стежить там останні роки, от коли зелена шобла стала банковою. Вона не угодна абсолютно, тому що я жорсткий критик і послідовний. Mm -hmm. І, звичайно, від мене очікувати різкого розвороту, ну це, здається, тільки якомусь фантастичному сні таке mm -hmm. могло бути. Тому насправді я десь внутрішньо був до цього готовий. Так. І, і сприймаю, сприймаю це як ще один. Крок пів кроку до такого системного краху взагалі медіа в Україні. Тому що фактично, якщо ми так дуже абстраговано подивимося на ринок як такий, він дуже спотворений дивний, але все ж таки це ж типу ринок. Типу нас залишаються так. лише угу. такі лише дуже крупні кабанячі гравці. Це або олігархи, які вже маститі, і вони вже мають все захищено, вони вже мають свої холдини. Це влада, яка має. Ви собі не уявляєте, який сумасшедший ресурс. Такі темпи збагачення, як ті демонструють, ну то ці олігархи нервово курять десь там в коридор. Ми про тому що вони за два роки, оці зелені, вони за два роки, вони зуміли наростити Жирку стійки, скільки ці 10. Потратили. Дивіться, я трошечки зі четверте ви правда, абсолютно там все було зрозуміло. царіння Зіку. Потім ми знаємо, що сталося з Зіком, і зараз бачимо, де той Зік. Пан Кривецький, четвертий канал, наскільки я знаю. І завжди четвертий канал підтримував націоналістів, Це «Українське Об'єднання Свобода. Дуже багато представників там мали свої авторські передачі. І так воно було в цьому річищі. Тобто, кожен канал він сприймався аудиторією, ну фактично, так як він сприймався. А зараз ви правильно сказали: от вам дом, от вам рада. Зараз ми бачимо, що сталося з тими каналами, які мовили. На думку офіса президента щось не те говорили, щось не так очевидно подавали. І зараз четвертий канал. Він буде в цьому ж річищі, як і офіс президента. Ну тоді це буде не четвертий канал. Тоді це буде не канал, але ну, вони не, не, не той дух буде ну, цього от, каналу. Власне, вони вбивають український дух, у українському телебаченні, роблять це цілеспрямовано, роблять mm -hmm. це масштабно, роблять mm -hmm. це ресурсно. Вони фактично ліквідовують як такий. Оцей атакувальний гостро український атакувальний наратив. І це насправді вже не є питанням просто каналу чи mm -hmm. конкретних людей. І я наголошую на тому, що м, навіть на мою історію треба ставитись не як не мою, mm -hmm. але як певну таку ілюстрацію, симптом оцього краху медіа, про який Розуміло. я говорю. Mm -hmm. Тобто фактично йде зачистка українського медіаполя від України, від українського в екрані. Це буде підмінятися таким перехідним, якимсь малоросійським, таким і вашим і нашим mm -hmm. в кращому випадку, або провладним. Mm -hmm. А це облизувальна, оця провладна журналістика. вона до журналістики взагалі не має стосунку, тому що це прямо суперечить основам цієї професії. Провладний журналіст. Це вже не журналіст, це вже не журналіст. Це вже є придворний це відсутність так, критичного абсолютно. мислення, відсутність а як, критики, так, як такої абсолютно а що то можна. Тут хіба можна з в е, утопіях побачити, розуміти, що на каналі Слугинят буде луня лунати серйозна підставова, аргументована, фактажна критика Слугинят. Вона ну, шор не печально. По року працюємо в цій сфері, да, і не по 10 років. Ми прекрасно з вами знаємо, скільки коштує той чи інший телеканал. Навіть ну, на такий, не рівень, прямого, наприклад, там, чи там лайфу. Ну він коштує гроші. Ну, за 4 мільйони можна придбати телеканалу. Чотири Ну так він же ж придбав ніби ну, за чотири з половиною мільйони. Не... Він не він, а батьки, а він... батьки ніби так. потім йому ну, подарували. Так писали. Я ж, ну так. Я, я теж, от, ну, все, що роблять слуги, воно недолуго. Ну навіть тут недолуго. Ну, подати придбання медіа активу як новорічний подарунок під там, ялинку від своїх батьків передпенсійного віку. Угу. І країна в кількості ну якихось кілька притомних мільйонів є ще, Сподіваюсь, повинна серйозно от повірити, що розумієте батьки, які взагалі десь там бухгалтерії працювали, подарували телеканал своєму сину е е е депутату Слуги народу. Ну це це все розумієте, Вони навіть а за ціку, на іде? що за ця ця люди а я не поведуться, Ну, ну, на вашу думку, це така формальність, якась вони не бавляться з формами. Вони не бавляться в те, аби це виглядало правдоподібно, mm -hmm. тому що їх покриває тотальна безкарність. Що би вони не робили, помітьте, які б які які шалені зашквари в них не були, воно їм завжди сходить з рук, тому що в них оце є великий саркофаг, оця mm -hmm. бульбашка тотальної безкарності, яка називається фактично вже мафією. Де, якщо ти член тої команди, ти можеш робити завідомо дикі речі, і тобі іншого це не буде, бо ти член. І ну, все. так, і все. І ага. тому це спрацьовує. Вони навіть вони навіть не заморочуються, знаєте, в якісь там ну, в відповідність нормам, якимось там відповідність нормативам. Їм це навіть не треба. Дивіться, про який рівень народних депутатів України, да, парламентарів, ми можемо з вами говорити, коли на злеті. Вони тільки стали депутатами ось-ось. Їм вже в Трускавці говорять: ви, вибачте, дебіли, да? якби не лідер, то ви б там і не були б. От, най... От я просто уявляю собі, сидить людина і думаю, так, а як же я працювати потім буду? Як же я відстоювати інтереси, інтереси виборця буду, представницькі функції виконувати, коли тобі зразу що ти дебілу? Прошу. Найцікавіше, Сергію, що відсотків 90 з тих, кого вони набрали в список, якраз заслуговують на слово дебіл. І вони це абсолютно нормально реагуюють. Нормально. Ну, розумієте? Тобто, ви в нас для того, щоб зробити фешенебельну карколомну політичну кар'єру, треба закінчити не Гарвард, а Трускавецький університет. Uh okay. hmm. oh. <ngh>? Тобто вони випускники Трускавецького університету, вони ж і в принципі погоджуються з своїм позиціонуванням як безвідмовні кнопкодави во ім'я Володимира Олександровича, який їх зробив, зробив і вони в принципі. З цим погоджуються, вони теж розуміють, що я ноунейм. у неї. Я вчора був там десь там на корпоративах, я вчора там вів якісь там дні народження. Ну, може, був весільним фотографом, на десь займався своїм бізнесом. Рі про політику не думав, мене то все харило, і тут раптом просто отакий клац, така брама часу, так розчахнулася. Зайшов коронований, типу, якась обгортка аватар, не голограма під назвою Зеленський, яка в себе всотала всі, всі можливі якісь чаяння народу. Та? І, і, і потреби, і вона тебе завела туди. Хоча я сам вчора навіть про це не думав бути. Тому що ви помітили слуги народу, це є дивовижно ті парламентарі, які ніколи не думали і не мріяли бути парламентарями. Вони угу. самі в цьому зізнаються. Угу. Для них це якісь такі, як знаєте, десь є ліфти, а це катапульта, яка їх з дна або навіть з успішного бізнесу, але позаполітично так підкинула. Однако от, викинули так, і вони викинула, так, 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 так. Вони перелетіли всі нормальні щаблі, і Байден, який 30 років, чи 40 років в політиці, нервово курить з боку, це, так, це да, так. і так дивиться на те. Ну круто а хіба так можна, так з'являється да, можна, отак розуміти. Звіддає і вони, в принципі, навіть коли самі себе оцінюють слугинята, то вони погоджуються на роль безвідмовних служителів, і тому конвертик. Від п'яти до десяти тисяч в місяць, так я чув, я як так. ну та це ж заява народних депутатів Полякова, покійного і Скороход. скороход і, і ДБР по цьому, чи ДБР чи Набу, веде по цьому слідство. Це там передані аудіоматеріали з зміченими і так далі, з записами. Тобто вони самі відкрито говорять, що всередині слух народу існує парламентська корупція. Тому таким mm -hmm. людям, коли дають конвертику, подяку за відсутність тебе. Угу. Ну, хто проти цього буде протестувати? Якісь там одиниці, які мають дійсно нерв в очах, які мають все ж таки політичну амбіцію, я які скликані, себе мислять кимось. Я в а більше ж... пам'ятаю одного депутата, який розповідав при всі до нього повазі. Ну мені сказали, каже зелену цю кнопочку натиснути. Це за бюджет, коли голосували. Ну я каже, зелену і натиснув. А може він би жовту би натиснув? А може би червону. Так проблема в тому, що тоді в минулому скликанні таких було там 3-4-5. А зараз таких, вибачте, 90, 90%. зараз 90%. відсотків. Так зараз таких таких монобільшість, які ну які себе так і трактують. Тому парламентаризм, от ви про президента запитував те, те саме з парламентаризмом, саме він убитий, тому що парламент це в принципі в кожній країні. Це є такий майданчик для отої гуманітарної дискусії стосовно чогось. Що визначає пізніше каркас існування цієї але країни. Але ж кожен У нас вже, кандидат про що ми говоримо? Кожен кандидат від слуг на виборах, хоч він ноунейм, а там фактично всі такі були, вже 25% плюс мав. Тобто ніхто прізвища його не знав, але він вже на 25% так. випереджав другого, який за ним. Який активний, який відомий. І тому кожен Єрмак, Татаро, Смірнов чи будь-який сматрящий відоміст президента, завжди це нагадують угу. і кажуть: чоловіче. Ну, ти хочеш перевиборів? Тобі добре з конвертами. Добре. Тобі нормально з депутатами там, їздити на Тусню, там, Трускавець, Це, там, відрядження там, за кордоні, там, да. ну, Ти mm -hmm. ж поміняв своє життя на краще, поміняв. Ну так може, свої там, корону отак от складеш, в кишеню засунеш. І зрозумієш своє місце, що тебе робимо ми. Угу. І вони праві. Угу. Насправді вони праві. Зі і, тому, та, і тому ця взаємна ну, взаємна згода тих бути ніким, а тих рулити за рахунок тих ніким. Це їхня оптимальна така конструкція, яка є насправді дуже стійкою. Угу, і тому, як ми бачимо, вони ж не сипляться, по полик рахунку. Там десь поодинокі виходять, і то тільки через те, що ну щось може свої якісь амбіції проявили. Їм треба безамбітні, тихенькі, там отак під плінту загнати, і сидіть собі, і так далі. Мені розказували історію, що коли був Богдан в офісі президента, угу. то коли вони там радилися на банковій, то вони там ну, жартома, коли говорили про парламент, що він там має проголосувати. То це виглядало так, що ці Еті... барани нам проголосують. І далі. О, о, так. Тобто, все, все вже да, порішали, так? Так, та. ага. і, і найгірше, власне, я в сотий раз і повторюю, і, і вони праві. Вони збудували отаку систему некомпетентної слухняності. А я не знаю, чи є щось гірше, тому що mm -hmm. якщо компетентна слухняність, яка просто розуміє, що вона дійсно підсилює собою, якийсь там державний курс, mm -hmm. державну стратегію, це одна справа. А коли це просто за принципом лиш би нікого не рухати, я буду слухняний, ви собі там робіть великі діла, у вас там крадівництво, у вас там міністерство, у вас там mm -hmm. рішалова. А я тут просто мені дайте там кусочок з того пирожка. І я буду собі спокійно перо. Саме нормально все, mm -hmm. там, там з дівочками в сауну піду, там ще кудись. І їм о цього Тобто, mm -hmm. рівень. Потреби слугинят є фатально такий низький, і примітивний, що дійсно ті парламентарі, які хотіли комітети, які хотіли округи, ну розумієте, з чим торгувалися, ну, які так, хотіли так. ну там, взамін за голосування, ну він ставив щось рівнозначне, а тут навіть не ставиться. Тому це дуже таке прикре, мізерне видовище, і на великий жаль, це державна трагедія. На телебаченні в своїх авторських передачах, коли мені телефонують е глядачі, або пишуть е запитання на Viber, або тези на Viber, е мовляв, що робити, як робити, що виходити, не виходити, піднімати голову, не піднімати. Я дуже часто кажу, е вибори для цього є. Це єдиний легітимний демократичний спосіб змінити владу. Скажіть мені, як колега і як людина відома і глибока, може я неправильно раджу людям. Тому що в мене складається враження, я пам'ятаю прекрасно третє скликання парламенту. В четвертому скликанні я був помічником народного депутата, який уявляєте, сам закони писав, сам писав. А я йому тільки радив, там, можливо, десь коригував. І кожне скликання далі все гірше, гірше і гірше. То яка ж, вибачте, різниця або який сенс радити мені, як ведучому, давайте дочекаємося виборів? Може, парламент взагалі там буде іще гірший, ніж нинішній, хоча і нинішній такий, що. Це я не добереш. Я, я, я вам чесно відповім. А ми тут тільки чесно да. говоримо. Вибори не мають ніякого сенсу в Україні. Угу. Через те, що сама виборча система, і гравці вибудували її лише під завідомо прогнозований результат. Угу. І ця система запрограмована на поразку України. В принципі, якщо ми дивимося. На всю історію України, то найбільші успіхи ми якраз досягали в міжвиборчий період. Mm -hmm. Тобто нелінійні речі, ми їх можемо назвати революціями. Там, а Власне, нелінійні речі вони були дуже успішні. Як тільки все приходило далі до виборів, mm -hmm. до урн, то таке враження, що обнулялися всі успіхи українського громадянського суспільства в ноль. Тому що. Це два паралельні процеси. Дивно, якось, Пасіонарна правда? частина uh -huh. працює нелінійно uh -huh. і успішно, uh -huh. але пізніше входить процедура, демократ, демократична процедура виборів, а там включається інша частина. Uh -huh. І я її можу назвати як та, таке плебейська частина. Отакий сплебеїзований виборець, який сидить на телевізорі, який яким дуже легко маніпулювати, плюс дороговизна реклами, плюс не заборона політичної реклами, а без заборони політичної реклами взагалі нема сенсу проводити вибори, тому що це перетворюється все в скупку ефірного часу. Прохідний бар'єр, uh -huh. майновий сенс, хто ти е, кудись блотуватися, застава мільйон. Тобто, умовно кажучи, лише мільйонери можуть займатися політикою, і ну, це, вже звісно, сенс, та? це вже сенс. Плюс партійні так. внесення, молода партія не може там 4 мільйони чи скільки заплатити за всеукраїнські округи, це тільки застава. Тому, якби такий спосіб держава відсікає неолігархічну, якісну, політичну там середовище, тусовку і взагалі оцю цю сферу. І, і все, тому вибори є запрограмовані, а оскільки в нас. Олігарх вирощує виборця вже тридцятий рік, вирощує успішно, лабораторно, через цю сю трешову медіа медіакратію, я б сказав владу телевізора. Mm -hmm. Mm -hmm. І, і в це включаються всі, і, і це вже безконечний процес, тому що він дуже прибутковий. Там крутиться багато грошей. Тому якщо так, от ви мене дуже прямо запитали, ми ж говоримо не напередодні виборів, ми між так. Вибори не мають жодного сенсу, тому на, ні, на них буде переобиратися або влада, або олігархічні так звані нові проекти, які будуть розкручуватися і технологічно подаватися, як нові. Uh -huh. І ми це проходили зрештою, навіть у 2019 році. Це геніальна каналізація всього запиту на зміни в образі такої голограми. А за нею стояли все одно олігархічні групи, які це все дали на тому зелене світло, mm -hmm. дали під це ефіри, всі бікборди були завішані, ясно, що не за свої гроші. Тому ось, ось це замкнуте коло. І тут воно може якби, долатися, розриватися тільки е, разючою, кардинальною зміною взагалі правил гри е, у виборчій сфері. Поки цього. Часу все не менше з... і менше, буду запитання Й. вам ставити okay. так з двох слів, знаєте, <сміття> щоб дати <сміття> багатин, <сміття> <бо> я, часу <сміття> <сміття> сказати. Говорити багато. А був, був, був. А пана Порошенка посадять? No, no, це епопея. І ми, я думаю, що ми є навіть заручником обумовленої епопеї, тому що мені здається, що взаємовигода від цих від ці, від процесів є обидвох сторін. Я це бачу, вони фактично себе застовбичили. Як наступний гіпотетичний другий тур. Uh -huh. Вони фактично всім іншим політичним гравцям дали сигнал, що їх не існує. Є тільки ці двоє, і все це великий мінус, тому що це, цей двобій доволі показушний, такий брутальний, і він дійсно безпредільний. Uh -huh. і він, Ну і це, це теж треба відзначити, як би хто там не ставився до п'ятого президента, Ну не можна по безпреділу таке робити. Він насправді затуляє взагалі, проблематику оновлення українського суспільства і так далі. І вони насправді заграються. Я mm -hmm. ризикну припустити, можливо, через там два роки ви колись от візьмете з архіву нашу програму, mm -hmm. прокрутите mm -hmm. і подивимося. Я ризикну припустити, що в цьому дуже насильницькому, такому нав'язливому дуалізмі ЗЕП, mm -hmm. нема переможців. Нема mm переможців. -hmm. Я думаю, що mm -hmm. в дуалізмі зе-по виграє третя сторона. І ну, щось мені підказує, що до того йде. Mm -hmm. Путін напади. Ну, він напав вже сім років тому. Для мене це актуальна дійсність, хоча я не зразу в неї входив, як і кожна нормальна людина, яка звикла до якогось розміреного мирного життя, такого урбаністичного, знаєте, з театрами, виставками і поїздками за кордон. Ця реальність Потрошку входила спочатку як отрута, пізніше як частина тебе, і це міняє я теж свій цей шлях пройшов. Я не знаю, коли вийде наша програма ВТР. Бо це все посекундно рахується. Я відчуваю величезну загроженість. Це дійсно так. І мені чомусь здається, що можливо це цинічно буде звучати. Я би не хотів, щоб мене неправильно зрозуміли, і наші глядачі, і Сергію, але. Частині нашого населення, яке досі не розуміє основних речей, хто ворог, хто ми, угу. знаєте, деколи, може, треба ось таку страшну історичну якусь, якусь, якусь вендету, щоб нарешті мозги стали на місце. Тому що я від такої кількості, ми про п'яту колону говорили, так, я від такої оце, кількості тих тилових щурів, які ну, таке враження, що вони живуть на якійсь іншій планеті, що вони таке враження. Я не знаю, чим керуються люди, які не бачать в Росії ворога. Угу. Тобто, ну весь світ бачить, тут стріляють на вашій землі, а ви далі ходите з думками, що це якісь там братні народи, там і взагалі то якісь. Ну тобто таку велику кількість людей, які нічого не вдупляють. Мені здається, просто по-іншому і неможливо якось пропустити. Я погоджую з вами, знаєте, ну, але, але, знаю. Але теж не варто, м'яко кажучи, але можливо і нагнітати щодня цю всю ну, звичайно, Я... ні. істерію, не знаю, як назвати. Теж можливо не дуже ефективно. Ну, не бачите про то, мені, мені чомусь мені здається, що про проти сім років війни це питання і п'ятого, і шостого президентів, угу, тому угу. що це дві їхні вірно, так. застало їхні каденції. Так. Уже сім років мені здається достатньо було для держави, незалежно від того, хто її очолює танкі притірси, для того, щоб поговорити з своїм власним народом на предмет, що ми маємо робити в умовах російської загрози. Не польської, не чеської, не угорської, не, не німецької, а російської. Угу. І цієї розмови ніхто не вів. Не і тому годі очікувати по великому рахунку, і годі очікувати від населення, яке жило в викрилених циркалах, якоїсь такої притомності, бо, бо ну, її ж обставили зовсім іншу реальністю. Вони, вони ж вважають, що все там нормально. Паностапе, одна справа і от так. Давайте відверто скажемо: точка зору да, в Окспополі, на Західній Україні. Але я вам скажу з власного досвіду, і ще там, я не знаю, 10-15 років тому центральна Україна, Східна Україна припустити собі ніхто не міг, що Росія взагалі може анексувати частину суверенної держави території, залізти, вибачте, своїм, я не знаю, як сказати, цензурніше на нашу знову ж таки територію суверенної незалежної держави. Ніхто собі вгору хто завгодно міг, би гіпотетично. Але... Не Росія, а сталося саме так, як сталося. Ну і я би від того логічно мав би очікувати великого зашкалу антиросійських настроїв в Україні. А це передбачає, що жодна проросійська політична партія угу. типу недобитки ОПЗЖ яких треба не знаю, десь там повішати за одно місце на хрещатику взагалі не мають бути присутні в парламенті в політиці, але вони, але вони друга фракція. Ну, от парламент. я ж кажу, за то в країні, так? яка є загрожена Росією, щоб були проросійські настрої, це собі стріляти в ноги. Тому це я ж кажу, цей внутрішній колаборант. Mm -hmm. Він дуже часто є навіть важливіший, тому що він накликає сюди Путіна по великому рахунку. І це є дуже серйозна внутрішня проблема, з якою повторюю, українська влада, незалежно від того, там хто очолює, не працювали всі ці сім років. А я вам більше скажу: якщо вже, якщо вже йде мова про захист, про оборонність своєї країни, mm -hmm. то, то дивно, що на сьомому році війни у нас, наприклад, досі вони опираються легалізації зброї. В той час, коли mm -hmm. е, майже мільйон людей пройшли через горнило війни, мають навики професійного захисту своєї землі. Чому їм не дати право володіти зброєю, як це має американець, як це має швейцарець, як це має там інший гровини іншої європейської країни? Тому у нас настільки не ну, ми настільки не доганяємо навіть той час, в якому ми живемо, а це. Ексклюзивно екстремальний час, mm -hmm. що нам просто зараз доводиться просто не да, висловивши язика, там наздоганяти те, що ми профукали там 7 років, це мінімум. Це якби, знаєте, ще наздоганяти. Чому, наприклад, да, не сконцентруватися на ситуації внутрішній, не розвиватися і не стати на певний рівень? що потім саме ж таки НАТО сказало. Все, ми тільки вас і чекаємо. Ну, не слава. завтра, навіть і навіть сь... не сьогодні. вчора ми вас чекали, А наше виходить. А наші бігають, О, візьміть. Наше виходить і каже, так. нога на ногу він сідає. Ну, тобто, на, на це ж дивиться світ, Звичайно. який є, ну він ж послідовний. Так. Це є раціональний регламентований світ. Ну, це ж висока геополітика. Абсолютно. І такий виходить, наш такий, от сідає так, нога на ногу, і так: типу: ну скажіть, нам. в мене питання тут до вас. До Америки, там, до НАТО. Чо ми не в НАТО? Знаєте, це такий вийшов такий гопнік з кривого рогу, так типу. Що ти мені тут? Чо? І вони дивляться на це як на цирк. Тому що твоя країна в твоїх руках так. зроби реформи. Які давно розписані, Україна взяла всі зобов'язання по антикорупційній реформі, по судовій реформі, реформа СБУ. Ну, ну, ну все, це, що можна, це все таки. розписано. Це просто, от якщо тебе влада роби, здійснюй ті прориви, і все, і тобі й і у Це велике будівництво, О, велика так. реконструкція. Ось, тому, що там у нас ще велике? У нас не знаю. все велике. У нас все велике амбіції так. і так. бульки оці бульбашки великі. Тому ну от вони на це дивляться, просто як на щось таке рахітне. Кістки недорозвинуті. насправді все дуже просто, і ви абсолютно правильно сказали. Стандарти НАТО вже давно можна було утвердити п'ятим президентом і шостим. Може, Принаймні, може. за час цієї війни, коли ну вже питання навіть внутрішньої підтримки, вступу в НАТО вирішено. Бо у нас за всіма соціологіями там більше половини населення Це так, за там, уже за сімдесят відсотків да, десь вже сьогодні, о, так, так. не треба з населенням працювати. Вже все-все запит є. Не. Робіть цю державу, реформуйте її, і робіть її прозорою, чесною, громадянською. Все і ви, і ви є захищені. Це ваш захист не дулами, не кулями, а власне стандартами. Тому що Росія не полізе. В таку стандартизовану Європу, ну, так? Це так, це вона так. полізе тільки в руський мір, де є гнила корупція, де говорить одне, роблять друге, думаю, третє, де от во всякий і руський телевізор. А якщо ми дійсно працювали над собою над проривами, то ну, це є найкращий твій захист. Тому ну, це просто фатальне якесь питання. От, сидіти, чокати до світових гравців, при цьому саботуючи і блокуючи основні. Це по СБУ, mm -hmm. по САПУ mm -hmm. і так, по так. судах, основні реформи, які ну просто є наріжним каменем у цього євроінтеграції. інтеграції, якщо ну, там кілька місяців керівника то, не можуть обрати. Ну на то власна. Тому проте то то, то, то кому ви треба по великому рахунку, і тут печально від того, що саме суспільство, і ми з вами є заручниками просто абсолютних, не те, що дилетантів. На якихось примітивних людей з гопніческим способом мислення, які політику сприймають через що. Дивіться. Е от я навіть не знаю, як партнерами назвати чи не партнерами. Тому що теж дискусія в суспільстві є. Європейський союз партнер, ну ніби партнер. НАТО партнери, ну ніби партнери. Сполучені Штати Америки на ну, стратегічний партнер. Але таке враження складається з огляду на певну риторику, і дії там, Німеччини. от, Останніми днями, що не потрібна, потужна, сильна, конкурентно-спроможна Україна. Нікому вона не потрібна, крім українців. Та й ще й не всім тут. І тут, от ключове. Ну насправді, навіть в психології є такий, знаєте, такий канон, що не можна і навіть заборонено допомагати тому, хто сам собі не хоче допомогти. Угу. Тому що тоді ти ну, робиш чужу роботу, mm -hmm. а має цей організм попрацювати над собою, це його порятунок, це його виздоровлення, mm -hmm. ну це в психології. Mm -hmm. Якщо це так навіть перекидати на такі суспільні процеси, mm -hmm. ну, то погодьтеся в цьому є велика рація. Якщо ти сам собі не хочеш допомогти, якщо ти сам собі не створюєш завдання вириватися з руського міра, де русифіковуватися, де колонізовуватися, проводити всі процеси по від, відмотці від цієї усієї радянщини. То, ну, то хто за тебе це буде робити? Тому ми зараз швидше є е, об'єктом, mm -hmm. причому об'єктом, яко, на якому залежить власне світові в цілях просто європейської безпеки. Це не наша заслуга, що нас захищають. Mm -hmm. Це просто кон'юнктура так побудована, що в Європі навіть при корумпованості там, дилетанстві нашої там, влади і аматорськості, просто ця країна вже незалежної. То там її очолює, просто потрібна як частина європейського світу. Uh -huh. І так ситуативно, тому, тому нас будуть захищати. І я насправді на це маю чи не найбільші надії. Тому що це таки мені щось підказує, що наша влада не горить українським інтересом взагалі. Uh -huh. І інколи, знаєте, в таких випадках, коли тв, твоя твій літак без пілота, інколи краще включити. От той заводський автопілот, О, оцей область, от да. налаштування mm -hmm. системи, які проти тебе просто без ручну, просто без, без тих рученят, отих вод, от, прото тебе чисті хмари проведуть по компасах, по якихось навігаціях. Це, ну, і, як бізнес, це так обратно. Бізнес каже. Ви нам не допомагаєте, але краще і от не заважаєте, не лізьте, ну, правда? Ну, щось таке, так. Щось тому, ніби таке, так. І угу. тому от десь воно виглядає так. І от я, угу. як ви помітили, тут і Блінкін їде. І, так, і так, вони, так. вони, розумієте, ми країна, яка переживає скупчення військ біля своїх кордонів, взагалі нічим не, не, не турбується. У нас коломийки біля Печерських судів, у нас вся країна втягнута, в то, там посадять, не посадять, Там, там аплодують ставки, скоро найти будуть як в казіно ставки угу. ставити. А в той час бувають інші процеси. Приїжджають посли країн. Так. Приїжджають державні секретарі. Ну, ну секретарі великих країн світу. В них інший порядок денний. Конгресмени, і, і, і ми розуміємо, що ми просто ми, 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 ми в якомусь викривленому інформаційному просторі живемо. І ми з того дна навіть не можемо вигулькнути і побачити, що навколо взагалі інший порядок денний: скупчення військ, агресія, реальна загроза вторгнення. Ну, а ви по нашій країні це бачите? Ви знаєте, вона вулиці... і я для вас тут дивину жодного не відкрию. Секрета жодного не відкрию, що спілкуються конструктивно лише тоді, коли спілкуються на рівних. От я дивлюсь, деякі переговори, перемовини. З нашими представниками нашої влади, вибачте на слові, ну ніяк на рівних не спілкуються. Ну, Таке враження складається. Чи знаєте, так дивляться над як же цензурніше. Отваліся, да, ну, ну, а так. З ким так. вони мають говорити. Ну якщо я не, не помиляюся, ті от січневі оті дні, різдвяні, тут був Верховний комісар ЄС по зовнішньої політиці. Три дні був. Так. так. І він не мав з ким зустрітися, тому що всі на лижах. Ну так. Значить, повторюю, значить, Верховний комісар ЄС по зовнішній політиці в умовах скупчення російських військ має з ким зустрітися в Україні три дні, тому що всі на лижах. О. От все. Мені здається, на тому, Нам, ну, треба закінчити розмову треба та розмову про там, якусь там грамоті. З ким буде розмовляти. Розумієте, я бачу ті фотографії, де в Офісі президента з якимись послами розмовляє Єрмак. От ви би поїхали, от ви розумієте, ви би поїхали за кордон, і вас би не, при... не прийняв би конституційний. Е, якийсь чиновник з конституційними повноваженнями, це або міністр. А Єрмак, у нас це просто офіс президента, ну, вичай, який як навіть проходить. конституційно не прописаний. Останні останні ну, ну, так говоримо? би мовити дороговкази, що зовнішню політику в нас коментує, надає так би мовити, публічності тих чи інших тем: президент, міністр закордонних справ і прем'єр-міністр все це ясно. Але керівник Офісу президента тут до якого, вибачте, коліна? Ну, ось так. Та. Тому, ну, тому куди ви? Вони на це теж дивляться, як на ну, що таке, недолуге. Ну, мені здається, вони просто мають справу з тим, що мають. Може, нам все треба вони... посаду віце-президента запровадити. А він нас уже є. Ні, він Де-факто якби, є. Я про де Юре. Але знаєте, якщо б навіть де Юре це було, то я щось підозрюю, що в такій конфігурації Зеленський якраз буде віце-президент. Скажіть, от про команди ми зараз з вами заговорили. От коли на Заході в тих же Штатах, на які ми там рівняємося, йде кандидат, він каже: О, дивіться, цей буде віце-президентом, а цей буде там державним секретарем, і люди плюс-мінус уявляють же собі оцю якби, конфігурацію. У нас іде людина: хто буде що очолить, хто буде там секретарем РНБО, ми ж знаємо. Так. Чим ця людина займалася Абсолютно до того. Правильно. А це друга фігура в РНБО, бо голова є президентом, секретарем є та чи інша людина. І от потім такі люди у владу заходять. Міністри, які то на столі сидять, то на самкатах, вибачте, там по каміну їздять. І ми це все бачимо після того, як Ось, вибір відбувся. Дуже, правда? Ви, дуже, це ну це дуже слушне запитання. Я теж про це завжди кажу: що умовно кажучи, в західній демократії люди обирають команди. А не прізвище. Тобто, якщо йде президент, він вже представляє це, буде віце, це буде держсекретар. Це ну тобто, вони за тобто він, правда, він вже так... окреслює, так. так би мовити, хто ж швидкістю. Якщо, можлив, якщо в Німеччині це вибори, то вони вже обирають на виборах фактично канцлера і ур'я. І уряд, так, абсолютно, абсолютно. І це є у всіх західних демократіях, де ти презентуєш готову програму. Ти не кажеш, от ви мене оберіть, а я потім вам скажу, що я буду робити, як у нас. І з ким там це не проходить, і тому нам ще вчитися і вчитись. І в нашому випадку, власне, парламентська республіка, mm -hmm. якби вона була, я mm -hmm. от повертаються цьому. Так, так, так це якраз був би крок до командної гри в політиці. Тому що коли люди голосують за парламент. Вони повинні розуміти, що вони голосують за майбутній уряд, тому що в нас уряд формується парламентом. А в нас люди взагалі ну у нас, у нас уряд ніби та. теж формується якби парламентом. Тому як навіть би. якщо йде е, президент, він має вже озвучити те, що по його квоті йде. Він має сказати: я президент, це мій міністр угу, оборони, угу. це мій голова СБУ, це мій генпрокурор. Це мій міністр, міністр, міністр закордонних справ, справ. Да, і тобто так, так. ці свої квоти, і mm -hmm. міністр внутрішніх він їх так. має представити. І тоді людина голосує не за президента і велику інтригу, з ким він домовиться, До речі, а так. за п'ятірку uh -huh. за команду. Uh -huh. Оце командне голосування. Це відрізняє зрілі демократії інституційні від таких недороблених олігархічних, як, як нас, тому те, що ви це питання озвучили воно насправді вкрай важливим. І, зокрема, це стосується і щодо попередніх. Тому навіть коли говоримо, що говоримо відверто, якщо ми говоримо там про умовне кажучи, реванш там п'ятого президента його вже назвали на мітингу сьомим, Я то щось хочеться щось його думати. теж попросити. Якщо ви маєте на меті повернення до влади, будь ласка, запропонуйте цей новий стандарт політики, оголосіть свою команду. Якщо ви мені скажете, що за вами йде той самий Луценко на того самого генпрокурора. Ну, то багато людей скажуть: ні, ви знаєте, дякую. Або якщо він скаже там, що в мене далі піде там в Смотрящі за судами Грановський, і я не буду скасовувати окружний адміністративний суд. Ну тоді інші люди матимуть право сказати: ми ви знаєте, дуже дякую, але ми вже це проходили. Знаєте, тобто, має бути озвучено не робите. просто прізвище переможця, а все, людей, що він буде робити. і на персоналі, які виступали в підтримку пана Порошенка вчора в аеропорту, коли він прилетів його, чекали. То, в принципі, отак воно все ймово вимальовується, як ви і говорите. Так, просто буде знову таки прізвище, яке буде. Ну, оце є найгірше в тому, що суспільство, те, що ви питаєте, суспільство не вимагає презентації ні програм, ні команд. Суспільство хоче прізвище, там, колись називали це цар. Потім, значить, зараз гетьман, там зараз лідер. Там mm. от просто хоче одноосібне прізвище і йому наділити типу, по от, от, і далі, типу, роби. А це є безвідповідально і Пане, це панаста. У нас хвилин 5-6 залишилося. Я б з вами добу б тут спілкувався. Mm -hmm. е, ну, щось встиг, звичайно. Але от щодо того, що українці проголосували за пана Зеленського, ви в одному зі ЗМІ прокоментували 28 років коту під хвіст. Да. Ну, я розумію, воно то так, можливо. Ну, це ваша суб'єктивна точка зору, ваша думка. Але ж як не хочеться, щоб далі було коту під хвіст. Скільки ж можна коту під хвіст зжити, то хочеться сьогодні. І молодь за минулий рік, ви знаєте це, рекорд був за 11 останніх років Україну полишило 650 тисяч українців. І явно ж не останніх, правда? І явно ж не найдурніших, правда. А як же далі буде ситуація розгортатися? Коли молодь ця буде їхати? Ми, ми дуже котяча і хвостата країна. Просто mm, я і бачу. І тому це коту під хвіст, це буде дуже надовго переслідувати. Mm. Знаєте, просто ми живемо в відкритому вже суспільстві. No, ми ж не якась там Північна Корея, де там, знаєте, закрили всі інтернети, і вони там, типу, Ну так, так, так. Ми ж можемо все бачити навколо, і ми бачимо навколо нас сусідів по карті світу. Які стартували, ну, фактично, в ті самі роки, що ми. І люди вже ж просто ж бачать. Чим живуть і як живуть наші сусіди, від яких нас відділяє там 300 400 кілометрів. І чому ми оця вода в ступі, оце, оце, оці граблі на оці от вічний гопак на граблях, і оце от ходіння колом, і ці манівці. У мене деколи така дурна думка взагалі країну перейменувати в Манівці. Отака така країна Манівці. Тому що на цю тими манівцями ходимо то по колу, вертаємося, і це і, і кінця край нема. І, і, і власне та молодь, яка не бачить перспективи, вона просто розуміє цю різницю. Угу. Вона розуміє, як фатально її країна, яку вони все ж таки люблять, вони нарозуються. І, все, і це є. Ось тут сидить. Сиди, сидить. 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 І, і Як вона фатально програє. Просто через те, що всі побудували людиноорієнтовані економіки, людиноорієнтовані суспільства держави. А в нас далі телевізор, бабусі, пенсія, субсидія, біднота, якийсь треш, який просто в центрі Європи ну, вже неможливо нічим пояснити. Тому я завжди кажу: так: не треба придумувати п'яте колесо, якісь там треті легені і другі печінки. Уже все давно придумано. Ну, візьміть, ну, просто скомуніздіть в західну світу модель держави. От просто вліпіть тут і, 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 і все. І зробіть. Так. Ну, і, і все. І все, і все так. Ну, ну, а це оці пошуки, якісь треті шляхи, унікальні. Воно мене вже просто. Вже в мене роміть, в мене вже просто якби, сиве волосся є. А я далі в перехідному періоді. 30 років державності це якесь спостійне роздоріжжя. Я так часто з, з, з печалю говорю, що. Знаєте, люди так довго стояли на роздоріжжі, що почали на ньому жити. Mm. І вони оце роздоріжжя, не знаю, куди йду, і там хочу трошки зі сходу, і трошки з заходу. І вони оце от роздоріжжя сприйняли за своє постійне місце проживання. І тому я живу в країні суцільного роздоріжжя, де люди от просто одні ще в якомусь совку, який вже здох давно, його нема. Совєтського Союзу, шановні люди, нема 30 років. Так, так. Якого милого в нашій країні мають бути совєтські люди? 30 років нема вже, а вони ще є. Пам'ятаєте, от це таке вічне роздоріжжя, це нібеса, бітер, як прокляття. Мене каже, пенсія маленька, але хороша. От... Вона, правда, маленька, каже, але хороша. Так. Тому от ви згадуєте ті часи, от тому і ті жі. Ось так. Тому що так. завтра, все ж таки знали, що завтра так. настане. І... і буде, очевидно, не гірше, так. ніж сьогодні. А зараз люди не знають, що буде завтра. А зараз, завтра. Всі, якщо так, я так помітили, всі так. політики в нас змагаються, хто красивіше і видовищніше поспівчуває простій людині. І виходить політик і каже, Боже, ну, вона же ж люди, то ну, люди, ну. Зараз заплачу, тому що в нас люди так живуть на такому і корень політик, який просто упакований, і достатньо подивитися е декларації. Він просто вони конкурують за краще співчуття. Я чую такі народ. фрази вам скажу відверто, кіноць, кінець епохи бідності, О, там О, чи там. Законопроект про щастя народу так, для, я них вже, для них вже ну, для них, так, для і, них і, він все нормально. І, і не був цей тому, щоб якось це таке резюме, вже таке, так, так. таке позитивне дати. Я все ж таки маю велику надію на народження цієї генерації, яка перестане носитися своїми політиками, як списаними яйцями, ж, дай Бог, десь там не впали, не розбилися. Які просто заявлять своє авторство на цю країну, тому що поки що вона. Нам, українцям, не належить. От коли буде амбіція заявити своє авторство, що вона нам належала, вичистити всіх бувалих, попросити всіх спустити в унітаз і не боятися списувати з політиків, повинні бути чемпіонами світу по списуванню політиків в минуле, в історію, тому що вони надто довго не списуються. Тоді буде щось. От в мене така віза, я більше на це працюю. Це розуміє ну, такий мізерний прошарок, але він. Буде, знаєте, отримати цю країну. Бо справді не більшістю міряється перспектива, а наявністю критичної маси того притомного воно є. На, на, на то треба працювати, навіть якщо воно не завжди в більшості і не завжди проявляється. Паностапу щиро дякую за цікаву бесіду. Вам дякую шановні Сергій. друзі. Остап Дроздов, відомий письменник, блогер, журналіст, телеведучий. Бо гостем передачі особистість. Будь ласка, підписуйтесь на мій. Ютуб канал особистий Сергієм Дуйком будемо разом. Побачимось.